За кілька хвилин Сергію виходити на поле бою. Він вже в обладунках. З командою обговорили стратегію. Зараз налаштовується на бій. Готові, як то кажуть, до свята. На бугуртик, на свято. Тим часом Ксенія тільки одягається. Тендітна дівчина – єдиний рицар на полі бою. Незважаючи на стать, жодних привілеїв. Панцир, лати, меч. Дівчина воюватиме в обладунках вагою 30 кілограмів. І її це зовсім не зупиняє. Як давно, 3 роки, вже їздила на чемпіонат світу. Будь ласка, всі. Бійці готові, тож час починати. Рицарі виходять на поле бою. Колись їх було 3, зараз перед вами орден Святого Миколая. Ну і зустрічайте наші полум'яні частиночки ордену Театру вогню Dragonfly. Команди представили, прапор боїв підняли, гармати вибухнули. Бій розпочато. Стук мечів чути здалеку, воїнів потроху на полі менше. Ті, хто зазнав поразки, вже на коліні. Інші продовжують гатити мечами. За боєм спостерігає гофмаршал турніру. Він і визначить, хто переміг. Є декілька форматів: 3-3, 5-5, 10-10, 16-16. Тут правила доволі прості, головне зробити так, щоб твій супротивник лежав на 3 точках. Тобто не стоя на ноги, а, наприклад, або його кинути на землю там китком гарним, або ударом, або його товхнути. А в амбарі замку вже готуються до змагань і лучники. Таким типом клечинів користувалися кінні воїни, переважно, коли їм було потрібно оперативно дістати стріл, натягнути, вистрілити в русі. Взяв, в принципі, теж зручний такий тип клечина, лука, сірієць, рекурсивний, тобто роги вигнуті в інший бік, стріляє, накладається стріла, попереня йде під кутом, прикладка. Вистріл. Цьогоріч фестиваль «Срібний Татош» проходить вже у 8. Організатори кажуть, учасників з 10. А ще розширили географію заходу. Якщо рахувати з лучниками всіх клубів, то клубів більше 10. Є у нас представник із Далекого Сходу, з Китаю. Виходив він в складі одного з клубів. 8-й фестиваль і по початку організації це, напевно, найважчий і водночас найвеселіший, тому що буквально в четвер тут все заливало, однак зараз бачимо, все окей, все сухо, світить сонечко. У фестивальну пору в дворі замку Сент-Міклош можна зустріти вершників, карети, почути волинку, зустріти графинь, князів, ченців, навіть султанів. Складається враження, ніби ти повернувся на кілька століть у минуле. Атмосфера середньовіччя справила незабутні враження на туристів. Перше, що я зауважу, що фестиваль росте. Він однозначно зростає. Тут більше появилося таких цікавих локацій, дуже багато хендмейду, багато, я бачу, дитячі анімації, все таке середньовічною тематикою. Дуже цікаво. Много емоцій, але це тільки начало, бо ще сьогодні перший день. Благодарю вас, супер все. Що стосується рицарських боїв, то в Україні історичний середньовічний бій визнаний видом спорту. Клуби учасників є чи не в кожному регіоні. Саме в Україні цьогоріч відбулися й світові змагання. Бої на Срібному Татоші триватимуть до ночі, а вже в неділю будуть відомі імена переможців.